Смілі третій день поспіль тривають роботи з усунення аварійної ямковості на вулиці родини Бобринських. Виконує їх своїми силами бригада місцевого підприємства «Комунальник». Нашим підприємством тривають роботи по усуненню аварійної ямковості. На сьогоднішній день ми працюємо на вулиці родини Бобринських, це біля технікуму харчових технологій. Сьогодні плануємо закінчити дану роботу. Звернувся до нас і до міської влади директор технікуму Хоменко Олександр Іванович, тому було відразу відреаговано. Ми сьогодні закінчимо ці роботи, і я думаю, вже на 1 вересня підуть по відновленій дорозі студенти в техніку. Методика у нас не змінилася, технологія не змінилася, працюємо по старій технології. Третій день працюємо на даній вулиці, тому ви бачили, що тут дуже страшна була дорога, ями були більше ям, ніж живої дороги, тому третій день наша бригада працює, сьогодні плануємо закінчити дану роботу. Відновлення дорожнього покриття тішить колектив фахового технологічного коледжу Національного університету харчових технологій. Адже вже у вересні цього року відзначатимуть ювілей навчального закладу, а дорогу, що веде до нього, не ремонтували понад 10 років. Дорога на протязі Смілянського технологічного фахового коледжу була у страшному стані. Ми звернулися до керівника СМІЛА Смілянського комунального підприємства «Комунальник» Сергія Васильовича Ананга, нашого випускника, до речі, який своєчасно зреагував на це. І колектив коледжу дуже вдячний, що він відремонтував цей участок дороги. Я думаю, він протримується не один рік. Далі, розповідає Сергій Ананко, працівники СКП «Комунальник» продовжуватимуть роботи з усунення аварійної ямковості на вулицях міста згідно зі списком їх першочерговості, що погоджений безпосередньо з міським головою. Потім ми плануємо робити наступний перелік вулиць, який узгоджений у міського голови. Це, зокрема, вулиця Федорова, вулиця Севастопольська, вулиця Жовтнева, колишня Тараса Шевченка, Богдана Хмельницького, Кармелюка. Ну і потім в плані роботи будемо погоджувати, в процесі роботи будемо погоджувати перелік доріг. Першочергової вулиці, це які я назвав.